Здравствуйте, друзья! Продолжаю собирать свидетельства жителей Киевской области, переживших российскую оккупацию. Мы много говорим о фактах российских военных преступлений в городе Буча. Но куда меньше говорят о городе Ирпень, который российской армии полностью захватить так и не удалось. Но тем не менее, часть города россияне все же контролировали. И факты военных преступлений были зафиксированы и там. Я пообщался с жителем Ирпеня и волонтером Лаврентием Кухалишвили, который рассказал о фактах военных преступлений российской армии в этом городе. Дальше я покажу вам его рассказ. За магазином «Бджілкою» 9-поверхівки Северинівська 158, 160, 162. От там, от після 20 березня, після того, як я звідси виїхав, вбивали людей. 12 людей там було вбито, просто вони лежали на подвір'ї. Це були цивільні люди? Це цивільні люди, які там залишалися, які там готували собі їжу, яких просто повбивали рашисти, коли вони там прорвалися. Тобто це люди не які загинули від обстрілів, а їх саме застрелили російські військові, правильно? Як я потім дізнався, да, їх саме потім розстрілювали. Півдесятка цивільних у дворі одного з житлових комплексів Ирпеня рашистські виродки холоднокровно розстріляли. Голову добити. І оці загиблі люди – це місцеві мешканці, вони там і жили в тих будинках, Звичайно, правда? звичайно, це місцеві мешканці і ось, ну, деяких я з тих людей знаю. Я коли сюди повернувся, вже це 30-те, я їздив по Ірпеню, я знаходив особисто трупи в Мужиловському, в сквері Зелена зона, це вулиці Давідчука, от, поряд з Енергією. Я знаходив 2 людей вбитими отут на Озерці, це за 11-ю лінією, це виходить вже початок Гостомеля, військовий шпиталь, за ним озеро, і дорога йшла до дороги на Варшавську трасу. Там в машині було 2 розстріляних людей, які намагалися виїхати, і позаду них був причеп з лодкою. Теж я це знімав, відео у мене є на сторінці, можете подивитися. І я бачив труп ще на перетині виїзд Ірпінь, от дорога, ну, автопарк. Так. Автопарк, там зразу поряд з коліями теж лежав вбита людина. Це те, що я бачив в Ірпені. Це на тих частинах міста, які контролювалися росіянами? Так, так. АТП було ледь не з перших днів захоплено росіянами. Ось. Ну і в Бучі я бачив і дорогу смерті, я особисто тих людей бачив. Це Яблонська вулиця? Яблонська вулиця, це початок вулиці. Я бачив вбиту людину, роздавлену танком в центрі Бучі. Як потім ми з'ясували, це Олександр Шевчук, працівник КП Буча Зеленбуд. Це людина, яка займалася волонтерством. Потім ми встановили, що він привіз в Бучу в лікарню поранену людину, і коли повертався назад, його розстріляли з крупнокаліберному кулемету, і потім ще переїхали танком. И він в центре Бучи в роздавленной машине теж там месяц лежал. Как видите, мы собираем, документируем и публикуем все больше и больше таких свидетельств. И в дальнейшем их, конечно же, будет еще больше. Поэтому помогайте нам распространять эту информацию. Помогайте нам доносить правду о том, что здесь происходило. Чтобы весь мир знал, что российская армия на самом деле творила на захваченных территориях Украины.